прилетіли всі. Давай. У тебе наш матч. Ні. Це запобіжник. Давай це плюс колоску. Десятирічний Артем робить свої перші вистріли з пневматичної гвинтівки на майстер-класі «Я і тато». Результатом задоволений, каже хлопець. Я сьогодні прийшов сюди і стріляв з великої рушниці. Саме найбільше сьогодні сподобалося, що мій тато і я стріляли. І що з першого разу мій тато влучив восьмерку чи в сімерку, а потім влучив дев'ятку. Палець знаходиться на гвинтівці. Коли ми вже готові стріляти, опускаємо плавно палець на гачок пускового механізму. І якщо ми вже дійсно готові вистрілити, на видохі робимо постріл. Так, інструктор зі стрільби розповідає про нюанси поводження із гвинтівкою Артемовому татові Олександру. За словами чоловіка, вони із задоволенням взяли участь у майстер-класі. Враження дуже чудові, то що не стріляв вже багато років, показав непоганий результат, але син показав кращий результат. Безкоштовний майстер-клас зі стрільби з гвинтівки «Я і тато» провели у тирі Криївки спортивно-культурного центру «Плюс Кирів» до Дня батька, аби навчити азам, каже організаторка заходу Ольга Шевцова. Сьогодні ми запросили мешканців нашого міста у форматі «Батько-дитина», для того, щоб вони безкоштовно могли вдосконалити свої навички зі стрільби або ж навпаки навчитися для тих, хто цього ще не вміє робити. Ми розподілили на кожну пару по 15 хвилин і можу сказати, що всі години розписані. Ми розуміємо, що за 15 хвилин навчитися стріляти, ну, це неможливо, але опанувати якісь такі необхідні навички для того, щоб мати розуміння, як це все відбувається, це можна. Результати майстер-класу зі стрільби перевершили усі сподівання, розповідає хмельничанин Геннадій, який разом із сином взяв участь у заході. У мене син набагато краще мене. У нього дві дев'ятки, а в мене вісімка найбільша. Молодець. Я навіть не очікував, що так молодець. Дуже задоволений. Хотів би прийти ще. Яка мета майстер-класу, розповів інструктор зі стрільби Олександр. Отримати задоволення в першу чергу, а далі, можливо, для когось це і стати в подальшому хобі. Дехто з дітей казав, вау, вони бачать зброю, їх це вже захоплює. А ще коли спробували, ну, гвинтівка в нас досить непогана, відчуття, ну, класні просто, хто перший раз стріляє, особливо. Відстріляння мішені учасники майстер-класу забрали з собою на згадку. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.